Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Вельми насиченим виявився порядок денний травневого засідання вченої ради Сумдепу імені Макаренка, яке відбулося минулого вівторка. Почали з приємного. Ректор університету, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной вручив доценту кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології Юлії Бондаренко диплом доктора педагогічних наук. Захист відбувся напередодні Нового року, а відповідне рішення атестаційної колегії Міністерства освіти і науки датоване 20 березня. Члени вченої ради одностайно проголосували за присвоєння звання доцент трьом викладачам університету. Кандидату філософських наук Антону Вертелю, кафедра психології, кандидату педагогічних наук Ользі Шаповаловій, кафедра дошкільної і початкової освіти, і кандидату педагогічних наук Олені Теренко, кафедра практики англійської мови. Усі троє чекатимуть на якнайшвидше затвердження цього рішення в Міністерстві освіти і науки України. Проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук професор Віталій Шейко, доповів членам вченої ради про проведення днів науки як в університеті, так і у рамках обласного фестивалю науки. Вичерпна інформація щодо цього містилася у двох сюжетах програми «Сумдепу онлайн», яка вийшла у ефір минулого тижня. Директор університетського спортивного клубу «Прометей» Валерій Кисельов доповідав про стан спортивно-масової роботи, відзначивши загальновідомі успіхи провідних атлетів педагогічного університету на престижних міжнародних змаганнях, всеукраїнських чемпіонатах з олімпійських і неолімпійських видів спорту і цілу низку внутрішніх спортивних заходів, які проводилися у 2017-2018 навчальному році. Начальник відділу соціальної та культурно-масової роботи Сумдепу імені Макаренка Юлія Чимирис звітувала перед членами вченої ради про стан виховної, соціальної та культурно-масової роботи, відзначивши основні заходи з нагоди календарних, професійних, студентсько-молодіжних свят, концерти, огляди конкурсу художньої самодіяльності студентів, змістовне дозвілля студентської молоді, а також інформаційно-просвітницьку і волонтерську діяльність, соціальну роботу з пільговими категоріями студентів, численні заходи з національно-патріотичного виховання. Перший проректор, професор Любов Пшенична, інформувала членів вченої ради про усунення зауважень і недоліків, виявлених під час перевірки роботи університету Комісією Державної інспекції навчальних закладів України. Винесла на затвердження кілька положень про структурні підрозділи університету. Члени вченої ради затвердили єдину форму сертифікату учасника науково-практичних конференцій, які проводить Сумдепу імені Макаренка. Проголосували за те, щоб Інститут педагогічної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України носив ім'я видатного педагога, філософа, вченого, першого міністра освіти Незалежної України, академіка Івана Зязюна. Розглянувши кілька питань у Різному, вчена рада Сумдепу імені Макаренка завершила свою травневу роботу. Її наступне засідання заплановане на останній понеділок червня. Вельми плідно останніх травневих днів працювали в університеті спеціалізовані вчені ради із захисту як кандидатських, так і докторських дисертацій. Одразу п'ятеро здобувачів стали кандидатами педагогічних наук за різними науковими напрямками. Спеціалізована вчена рада К-55-053-03, яку очолює доктор педагогічних наук професор Олена Семеніхіна, наймолодша з чотирьох спецрад, що діють в Сумдепу імені Макаренка. Вона була створена наприкінці минулого року, і після проведення кількох тестових засідань цими днями відбулися три дебютні захисти кандидатських дисертацій. Оскільки захист дисертаційних досліджень здійснюється за двома науковими напрямками – теорія та методика професійної освіти і теорія та методика навчання, фізична культура і спорт, то серед членів спецради чимало фахівців саме цих наукових галузей – професорів і докторів педагогічних, медичних, економічних наук. Усі троє здобувачів, які представили для захисту свої дисертаційні дослідження – викладачі фізико-математичного факультету Сумдепу імені Макаренка,
З тією різницею, що Ярослав Чкана представляє кафедру математики, а Артем Юрченко і Ольга Удовиченко – кафедру інформатики. Усі троє заглибилися у тонкощі формування компетентностей майбутніх вчителів за своїми напрямками, хто засобами електронних інтернет-технологій, а хто засобами електронних освітніх ресурсів. Звичайно ж, уважне сприйняття доповідей здобувачів членами спецради, звичайно ж, прискіпливий аналіз почутого, оцінка вміння вибудовувати захист своїх наукових висновків, відповідати на численні запитання досвідчених науковців. Словом, дебют для спеціалізованої вченої ради К55053-03 виявився вельми вдалим. Усі три дисертаційні дослідження були успішно захищені, і троє здобувачів чекають на відповідне рішення атестаційної колегії Міністерства освіти і науки України. А це вже засідання найстаршої спеціалізованої вченої ради педагогічного університету, якій вже понад 10 років. Очолює її доктор педагогічних наук професор Аліна Збруєва. Попередні дві каденції спецрада Д55053-01 була у статусі кандидатської, а за останні два роки, підвищивши свій науковий статус, спадкоємно приймає захист як кандидатських, так і докторських дисертацій за трьома спеціальностями – загальна педагогіка та історія педагогіки, теорія та методика професійної освіти і теорія та методика музичної освіти. Серед поважних членів спеціалізованої ради чимало визнаних фахівців, здатних по достоїнству оцінити рівень фахової підготовки здобувачів, зокрема, голова подібної спецради Глухівського національного педагогічного університету імені Довженка, доктор педагогічних наук, професор Віра Панасівна Курок. Останнього травневого дня відбувся захист двох дисертаційних робіт. Ганна Тупікова з Чернігівського музичного коледжу імені Ревуцького досліджувала особливості підготовки майбутніх вчителів до патріотичного виховання школярів засобами українського музичного мистецтва. А співробітник відділу міжнародних зв'язків Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка, підопічна директора навчально-наукового інституту педагогіки та психології Світлани Кондратюк Вікторія Донченко заглибилася у специфіку організаційно-педагогічних засобів міжнародної діяльності державних університетів Сполучених Штатів Америки. Обидва захисти стали успішними, рівень обох здобувачів члени спецради оцінили високо, ухваливши позитивне рішення щодо присудження вченого ступеня кандидата педагогічних наук. Я, як голова спеціалізованої вченої ради Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка, можу співставити роботу спеціалізованих вчених рад Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка. І хочу засвідчити, що ця спеціалізована вчена рада має дуже високий рівень під керівництвом доктора педагогічних наук професора Збруєвої Аліни Анатоліївни. Сьогодні в нас захистилось дві дисертації, чудовий захист, прекрасний захист. Я хочу побажати нашим уже молодим кандидатам наук плідної праці в своїй роботі, здоров'я міцного і подальших творчих здобутків. Цими днями в житті нашого університету відбувається дуже цікава подія. Має місце науковий марафон. Третій день відбуваються захисти дисертаційних робіт. І сьогодні докторська спеціалізована рада вже захистила дві дисертаційні роботи з найбільш актуальних, найбільш значимих педагогічних спеціальностей. Це загальна педагогіка та історія педагогіки і теорія методика професійної освіти. Показово, що ті проблеми, які обговорювались, є актуальними як для педагогічної науки, так і для країни в цілому. Зокрема, це проблема патріотичного виховання школярів. Ми спеціальну увагу звертаємо на підготовку наших вчителів до патріотичного виховання, і в умовах сьогодення це найбільш актуальна проблема. І другий аспект, який став предметом розгляду, це міжнародна діяльність університету. Це теж і вагома наукова проблема, і це стратегія розвитку нашого університету. Хочу принагідно сказати, що в Сумському державному педагогічному університеті навчається сьогодні більше 200 іноземних студентів з 10 країн світу. Тому наукове осмислення, організація, стратегічний розвиток цієї діяльності і є предметом нашого наукового розгляду. Тож педагогічна наука –
це наука, яка не тільки теоретично осмислює якісь актуальні проблеми, це наука, яка дає і конкретні практичні рекомендації, які є важливими як для школи, так і для університетів. Останній травневий день став справжнім святом для студентів і викладачів кафедри мистецької педагогіки та хореографії Навчально-наукового інституту культури та мистецтв. Відбулося відкриття двох хореографічних зал, що дасть можливість значно покращити проведення навчальних занять зі студентами різних курсів. Здійснилася мрія подружжя тригубів, заслужених працівників освіти України Станіслава Вікторовича і Ірини Василівни, які понад 15 років тому пов'язали своє життя з Сумським педагогічним університетом. Багаторічні керівники ансамблів «Радість і натхнення» 2001 року стали засновниками відкриття в кузні педагогічних кадрів Сумщини спеціальності хореографія, але довгий час змушені були орендувати приміщення балетних класів палацу для дітей та юнацтва. Були обумовлені спеціальні хореографічні дні для студентів Сумдепу імені Макаренка, але життя вимагало своєї бази для повноцінного проведення навчального процесу. Ректор педагогічного університету професор Юрій Ляной 2 роки тому з розумінням поставився до цієї проблеми, допоміг з коштами на проведення ремонтних робіт у приміщенні друкарні, яке довгий час не використовувалося за призначенням. Значний обсяг будівельних робіт був виконаний зусиллями самих викладачів і студентів. І от перерізання червоної стрічки першим проректором Любов'ю Пшеничною стало початком нової ери для спеціальності хореографія. Тепер тут 2 хореографічні зали на 90 і 50 квадратних метрів, де можуть проводитися заняття для студентів кількох курсів. Приміщення просторі, світлі, теплі, а відтак займатися буде тут вельми комфортно. Слід відзначити, що серед вихованців творчого подружжя тригубів чимало танцюристів, які багато років поспіль радують своєю майстерністю шанувальників цього жанру в Німеччині, Англії, Туреччині, Китаї, не говорячи вже про кращі театри опери та балету України. Відбувся імпровізований концерт студентів спеціальності хореографія. Студентки різних курсів, вихованці Станіслава і Ірини Тригубів, порадували глядачів майстерним виконанням хореографічних композицій, у яких втілювали образи дівчат, яких торкнулися чари кохання, материнська любов, ностальгія за батьківським домом. Поздоровили учасниці концерту свого наставника з днем народження, який Станіслав Вікторович відзначатиме 2 червня, подякувавши своєму викладачеві за його творчий неспокій і багаторічну відданість хореографічній справі. Тож, зі святом, майбутні хореографи, нехай цей подарунок стане початком нового творчого етапу для Станіслава і Ірини Тригубів, яким я щиро бажаю продовження плідної творчої кар'єри. Завершує нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи вихованців-викладачів, а також студентів педагогічного університету на престижних міжнародних і всеукраїнських спортивних змаганнях. Португальське містечко Гімарайнш цими днями приймає чемпіонат світу зі спортивної аеробіки, участь у якому беруть атлети 36 країн планети. 25-27 травня нагороди у кількох розділах програми вже розіграли наймолодші віком до 14 і до 15 років. Сріблом у індивідуальних виступах серед дівчат старшого віку порадувала вихованка кандидата наук з фізичного виховання і спорту, доцента кафедри теорії та методики фізичної культури педагогічного університету Оксани Дубинської Анастасія Корашвілі. Сумчанка з сумою балів 20,65 стала срібною призеркою, з чим її можна щиро привітати. У неділю в Яремчі відбувся чемпіонат України з гірського бігу і чемпіонські нагороди серед молоді віком до 23 років вибрали студенти Інституту фізкультури педуніверситету, вихованці майстра спорту міжнародного класу Тетяни Головченко, Яна Нагорна і Віталій Івах. Сама ж викладач кафедри спортивних дисциплін та фізичного виховання, чемпіонка Європи з кросу 2006 року Тетяна Головченко посіла 4-те місце серед жінок. Кращий середньовик Сумщини кількох останніх сезонів, вихованець заслужених тренерів України Володимира Яценка, а тепер і Миколи Гудима, студент Інституту фізичної культури Костянтин Ожійов, минулого вікенду в Харкові став переможцем відкритого чемпіонату першої української столиці у бігові на 800 метрів. З результатом хвилина 54,6 секунди він святкував перемогу, випередивши найближчого конкурента більш ніж на 4 секунди.
Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!